Невідомий кашель зірвав навчальний рік на Житомирщині. Учні Чуднівського району з півмісяця не могли ходити до школи. Кінець навчального року було, діти по тижню не були в школі, по два тижні в школі не були, що такий кашель був. Першими жертвами масової задухи стали пенсіонери і хворі на астму. Дехто втрачали свідомість, інші – голос. Дві неділі, ось до, не можу до пам'яті, до кашляю, і горло пече, грижить, щось зробилося, говорити не можу. У мене бронхіальна астма, я задихаюся. Вчора був вітер, сильніший, що то вітер, вітер був на село, не можна було з хати вийти. Во-первых, воняло, во-первых, горлі сухотіше задихались, люди ходили. Місяці три тому за їхнім селом виросла загорожа колючого дроту, а за нею, наче гриби, величезні бочки. Тому стоять воно, блистять ще бочки спереді, а ці п'ять вже є. І дивіться, скільки вуглю. Це йде з бочок оцей чад. Кажуть, диму нема, але чад звідти, який випаровується, він йде у повітря. Зверталися заборонити виставити ці бочки. Від населеного пункту менше 500 метрів. Що заборонено, як екологічною службою, так і санстанцією. Не дивлячись на це, вони продовжують вивозити десь, хоче в порядку 20 бочок виставити. Вчора привезли знов 3 бочки. Ось за цим колючим дротом на території у 2 гектари і розташоване те саме скандальне шкідливе виробництво. І хоча бочки зараз не димлять, з обсягів заготовленої деревини видно, що підприємство зупинятися поки не збирається. На загородженій території, окрім отруйних бочок, чорні целофанові тюки. Показати їхній вміст власник відмовляється. Там лічні речі. Яких об'єму? Ну, я ж не спрашиваю, що у вас в шкафу висить, скільки трусиков, маєчок і платів. А чому ви нас не пропускаєте? Я вийду з вами пообщатися. Спасибо. То я не хочу, може мужчина хай. А що ви приховуєте? Гриби. Підприємливий грибник твердить, його підприємство ще навіть не запрацювало. Виробництво тут ще не почалось. Документи тільки були подані на виробництво. Та селяни просять не вірити горе-підприємцю. Кажуть, дозволу на роботу отруйного підприємства ніхто не давав, а воно працює і вдень, і вночі. Відповіді, що не дали їм ні екології, ніякої, що їм працювати, а вони працюють. На основі чого? У нас із села працюють люди постійно, півтора місяці. Це виробництво працювало і працює десь по сьогоднішній день. Зупиняти шкідливе підприємство селяни вирішують радикально. На трасу. Ми нікому не віримо, поки нас не знімуть бочок. Ходу обурених протестувальників зупиняє сільський голова. Із власником отруйних бочок вивозить їх за межі села, але просить часу. Підприємство отримає другу земельну ділянку поза межами Червонохатківської сільської ради, перенесе повністю туди виробництво. Єдине, що підприємство просить, надати час для того, щоб завершити технологічний цикл. Так як населення проти, ми не проти піти навстрічу і переїхати в предложене друге нам місце. Горе підприємцю і чиновникам селяни дають на все про все 10 днів. Інакше обіцяють просто влаштувати погроми. Підемо, будемо все руйнувати. Підемо до президента, будемо в Верховну Раду звертатися, хай нам допоможуть, щоб наших дітей, внуків не травили.